Ну, задоволений обсягом роботи, задоволений. Що планували, виконали, не один день не пропав у нас. Так що це я задоволений тим, що ми не пропустили ні одного дня, який би планували. Бо тут все рівно є погодні умови в цей період. І тут таке творилося, шторми були. Ну, якось у нас вийшло так, що десь, коли тут була відверто дуже погана погода, у нас вихідний був. Ми пробували нову тактичну схему, і вона нам подобається, але над нею наше працювати і працювати. Будуть матчі, подивимося, будемо застосовувати навіть, чи не будемо застосовувати. Це вже рішення буде прийматися непосередньо, коли будемо готуватися до суперника. Бачення є, як ми маємо грати, як, ну, наприклад, якийсь основний склад, хто заслуговує грати. Ну, ще не до кінця воно, знаєте, як зложена мозаїка. У нас сьогодні відновлений день тут, це вже як вихідний день. І два вихідних вдома. І ми збираємося 6 числа. 6 числа у нас буде перше тренування. І вже почнемо підготовку до Шахтаря. Це саме головне, щоб коли вони сплочені, коли вони друг за друга, коли до того, що якщо вони будуть по окремо 24 футболісти, і кожен буде хто куди, то це все буде не команда. Команда повинна бути сплочена, атмосфера повинна бути гарна, підтримки, не тільки там, коли там день народження чи там гарний настрій, ну і особливо, коли поганий настрій, коли щось не виходить, чи важкі тренування. Василь, з днем народження, здоровечко, всього найкращого, і вам велике дякую. Спасибо. Мы сейчас вам споем китайскую песню про китайцев. Трио. Ну, Мариевичи практически. Китайские. Лицо. Готовы? Солнце восходит над нашей губой. Косточку риса протянут на руке и поднимал не сухой. Повинні знаходити ресурси, тримати цю атмосферу. Це, ну, не тільки футболісти, і тренера, там весь адміністративний корпус. Ну, це є команда. Хочемо молодих футболістів віддати в оренду, а зрослі, ми всі починаємо чемпіонат. Зараз таке робиться в цій пандемії. Ти зараз є обойма, через неділю її не буде, може не бути. Так що вони всі принесуть користь. Футболіст може зіграти дві гри, принесе більше користі, ніж той, що визіграв весь чемпіонат. Таке може бути. Так що, ну, і нема такого. Може зіграти менше, ну, а користі принести, то це і команда. Є тренери футбольної команди, не хокейної. Це хокей може 20 грати, всі там по той більше, той менше, всі знаходяться на льду. А на футбол виходять 11 і там 3 заміни.
і мені треба вирішувати. І це завжди важкий вибір, але така специфіка. Мені би хотілося, щоб я всіх міг випустити туди, що нас міняв, і всі були задоволені. Ну, так. Є ті, хто нам подобається, але проблема в тому, що ми хочемо взяти оренду, щоб вони пограли в командах, може, нижчого рівня, ну там по лізі, але іменно в мужський футбол. Побилися з мужчинами. Тому що, як показує примір, от Стас Сорокін, він поїхав в Кремінь, там гарно себе зарекомендував, і це він приїхав назад, це зовсім інший футболіст. Завдання як? Грати і вигравати. Ну, таких завдань, я кажу, може зараз ми приїдемо, у нас будуть збори. Ну, президент з нами обов'язково захоче побачити, бо я думаю, соскучився за нами, як і ми за ним. І може він скаже якісь завдання, а може не скаже, каже, ви хлопці грайте і все. Ми кожну гру стараємося. Десь виходить, десь не виходить. Так що от, хочеться після того, як ми почувствували, що таке Єврокубки, звісно, хочеться туди вернутися, можна так сказати. Болівальники повинні зараз бути на футбольних стадіонах. Ну, я не розумію, що в кінотеатрах можна, в торгових центрах можна, там, на льодових катках цих можна, ну, кругом можна, зайдеш в епіцентр, в черзі стоїш, теж як всі льотки, всі набиті, а на стадіоні не можна. Ну, воно буде таке щось, я не знаю, це якась чиясь примха чи що. Звісно, нам хочеться дуже. Президент построїв такий гарний стадіон, а він тільки один матч провели з болівальниками.